Ворота країни розбиті, обдерті, іноді навіть без туалетів. Такий вигляд мають українські КПП на західному кордоні. Саме їх передусім бачать іноземці, коли в'їжджають до України. А нещодавно побачив і голова МЗС. Картину назвав тотальним жахіттям. Пункт пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Розбита дорога, зруйнована адмінбудівля за парканом. Біотуалети, де навіть руки не можна помити. Це те, що бачать люди, в'їжджаючи до України. Все начинается с туалета, как говорил профессор Преображенский. Да, вот. Зайдіть, де тут туалет? Туалета нету. За стан пунктів пропуску відповідає митна служба. Чиновники кажуть, упродовж багатьох років у бюджеті не було грошей на реконструкцію. У 2013-му пощастило виграти європейський грант на ремонт КПП «Ужгород». У пункті пропуску навіть плакат повісили. Щоправда, написали, що роботи повинні завершитися ще наприкінці 2015-го. Зірвав план підрядник. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрсторресурс». І вони розпочали реконструкцію, їм було виплачено аванс. Вони не справилися з часовими параметрами реалізації проекту. Закарпатська митниця виділила фірмі 12 мільйонів гривень авансу та провела роботи приблизно на 4 мільйони. Решту грошей повертати не хоче. У прокуратурі відкрили справу. Йдеться про суб'єкта підприємницької діяльності, який, ймовірно, заволодів грошима, призначено будівельно-технічну експертизу. Без результатів цієї експертизи ми не можемо рухатися, в принципі, дуже по цій справі. Ми зв'язалися з цією фірмою, але від коментарів там відмовилися. А тим часом терміновий ремонт потрібен ще на кількох пунктах пропуску. Міністр закордонних справ України побував на КПП «Лужанка» і був приголомшений. Це, звичайно, тотальний жах. Що ми бачимо з угорської сторони, повністю облаштований. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. На митниці запевняють, що реконструкцію пункту пропуску «Лужанка» проведуть за найближчі 2 роки. Що ж до КПП «Ужгород», то обіцяють усе полагодити уже у 2018-му, якщо кримінальна справа не завадить. Марина Коваль, Поліна Спасенко, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.